Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриману м'якість. Тобі справжньому. Що з Київстаром і коли буде зв'язок, розпитуємо СЕО Київстару Олександра Комарова. Він вже долучається до нашого ефіру в марафоні. Пане Олександре. Наші вітання. Да, добрий день. Обіцяли, що за 5 годин, це вже годину тому було, приблизно за 5 годин відновиться зв'язок, принаймні фахівці Київстару все роблять для того. Станом на зараз 4 години чи змінилося час, коли відновиться зв'язок і мобільний інтернет? Давайте так, Київстар ще не повідомляв про ніякі терміни насправді. Да? Тобто дуже потужна хакерська атака на віртуальну інфраструктуру компанії, частково зруйнована IT-інфраструктура. Тому ми ще зараз знаходимося в опрацюванні питання, скільки займе часу відновлення. Тому ніяких стейтментів ми таких ще не робили. Це правда, справедливості заради міністр Кубраков це сказав, це так, віце-прем'єр. Правда. Це його заява годину 20 тому, так, вона пролунала, про от якраз таки десь 4 години. Але від вас почули, що поки що жодних термінів бути не може. А стосовно глибини пошкодження і того, чим можна таку шкоду, такий урон нанести IT-інфраструктурі от такої компанії, як ваша? Цю аналітику ви зараз проводите чи вже провели? Дивіться, це війна. Війна, вона проходить не тільки на полі брані, вона проходить також у віртуальному просторі, у кіберпросторі. Да? І, на жаль, ми вражені в результаті цієї війни. Да? Насправді, це проникнення в інфраструктуру, да? І руйнування інфраструктури. Те, що ми бачимо, що основна ціль цієї атаки – це максимально можливе руйнування віртуальної IT-інфраструктури оператора. Пане Олександре, ви запевнили, що особисті персональні дані користувачів не стали відомими і не стали надбанням ворога, але вочевидь, що не за моїми персональними даними полював росіянин, який намагався, до прикладу, подивитися, кому я дзвонила останні там 3 доби, правда ж? Ну, насправді, ці дані про останні дзвінки, вони знаходяться на інших елементах інфраструктури. Найбільш вразливим є геолокація, і ви справедливо кажете про те, що це, можливо, дуже цікаві дані, але те, що ми бачимо наразі, на цей момент, ми не бачимо зовсім ніяких витоків персональних даних з мережі Київстар. Так, узагалом, у нормальній ситуації, це досить видима картина, коли у вас починають скачувати якісь дані з мереж. Ніяких таких ознак нема. Наш поки що висновок, що ціль була руйнування інфраструктури. І я так скажу, що вони досягли частково цієї мети за рахунок реагування співробітниками «Київстар». Да? Ну, я поясню трохи. В нас суттєво пошкодили IT-інфраструктуру, були обмежені доступи. Да, ми не могли протидіяти цьому на віртуальному рівні, тому ми виключали Київстар фізично з мережі для того, щоб обмежити доступ ворога до інфраструктури Київстар. Почалася ця атака. Дуже зрозуміло для нас. Що це означає для мене, як для користувача, для держави? От що це означає? Пошкодження IT-інфраструктури. Пошкодження IT-інфраструктури. Що це? Це типу програму розвалили, паролі поміняли. Наприклад, коли у вас навіть ваші IT-спеціалісти не мають доступу до ваших систем, тому що весь периметр, який захищається спеціальною директорією, де прописані всі права, він повністю зруйнований. Тому нам потрібно діяти на фізичному рівні, підключаючись, умовно, через патч-коди до кожного елементу мережі для того, щоб зрозуміти рівень руйнування мережі на поточний час. Тобто, фактично, це була спроба анексувати мережу і далі позбавити Україну від цього мобільного оператора, чи ні? Зруйнувати. Щоб ніхто не зміг користуватися. Да, зруйнувати мережу. Насправді, да, ми бачимо з вами, те, що ми бачимо з вами, це перш за все такі клієнтські сервіси, але мережа, вона працює також для багатьох фінансових сервісів, вона працює для багатьох логістичних сервісів. Тобто вона проникає у всі елементи нашого життя і у бізнес-життя. Тому це дуже суттєвий вплив, в тому числі і на економіку, і на працездатність економіки. А технічно можливо, допоки от йде робота над відновленням, поновленням чи порятунком усієї IT-інфраструктури, забезпечити доступ до цього національного роумінгу клієнтів? Ні. Частково зареєстровано. Ні. На сьогоднішній день національний роумінг не працює.
тому що частково зруйновані насправді такі дві системи, і ходяться абонентські дані. Да, вони заблоковані і тому не може бути доступу до національного роумінгу. Ми не пускаємо зараз в мережу зовнішні контакти, навіть якщо вони верифіковані як наші партнери. Скажіть, от ваші партнери по мобільному зв'язку, вони якимось чином вам тут допомогти можуть, надати, можливо, свої якісь канали комунікації? Чи це теж не технічно працює. Неможливо? Дивіться, нам допомагають наші постачальники. У нас в офісі сидять всі найбільші постачальники від Еріксона до Майкрософту. Да, тобто, і кожен допомагає так, як може. Ну тому що на різних елементах мережі працюють різне обладнання, різні технології від різних постачальників. Да, і безумовно, ми кожну годину, коли з'ясовуємо рівень руйнувань, ми підключаємо цих постачальників для того, щоб починати відновлювати. Важлива інформація. В Сумах заявила міська рада про те, що не працює без Київстару, без зв'язку система оповіщення про повітряні тривоги. Чи маєте статистику, де ще працюють саме на Київстарі системи оповіщення про повітряну небезпеку? І, слухайте, ну яка робота над помилками буде? Велика робота над помилками буде. Я думаю, що в усіх розрізах. Да, це не тільки проблема оператора, це проблема цього такого взаємодії. Да, але я не знаю про якісь такі приклади. Я знаю, що не працює мобільна мережа, ми не надаємо послуги зв'язку, не надаємо послуги доступу до інтернету. От, частково працює фіксована мережа. От, але якщо ми не виправимо ситуацію, то вона перестане працювати на протязі 8-12 наступних годин. Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, ще що раз, на протязі 8-12 годин. Вам зараз телефон... Ну, дивіться. Дивіться, ми робимо все, безумовно, для того, щоб відновити. Я думаю, що наступні декілька годин у нас буде вже більш-менш високоймовірне розуміння, скільки займе часу відновлення зв'язку, і ми миттєво зробимо відповідний стейтмент. Чекаємо на оперативне оновлення. Олександр Комаров був з нами на зв'язку. Говорили про те, коли поновиться після хакерської атаки зв'язок Київстару.